Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Так, заводимо хвилю, чемпіони. Блін, щось незручно. Сидіти зараз. Опа. Диванчик треба відсунути. Ну що? Натурашко, натурашко з вами. Має бути добрий контакт зараз. Від... Фітнес-відповіді, давай так. Забахаємо фітнес. Відповіді. Для чемпіонів. Привіт всім! Привіт всім, чемпіони! Блін, тепер треба закріпити. Ай, люди, ні-ні, не пишіть нічого. Закріпити коментар. Раніше я міг зберігати назву трансляції чемпіони. Зміг зберігати назву трансляції, тепер я не можу цього робити. І просто якийсь жестяк, просто жесть. Вітання, Андрес. Андрес, до речі, дивився прикольну штуку. Є дистилятор, правда, він коштує там поза 130 євриків на Алішці. Прикольна штука, але я розумію, що дистилювання води – це не тільки те, що нам потрібно ще її там мінералізовувати, тому подібні штуки. Але фішка в тому, що починає оце розжовувати, знаєш, це американський такий смак. Добре, друзі, сьогодні будуть відповіді на запитання, маю для вас 15 гарячих запитань по фітнесу, і сьогодні будемо їх розглядати саме з вами. І якщо у вас є якісь запитання, ви, будь ласка, їх нотуйте у коментарі. Розумію, що час прикольний, якраз 8 година, багато хто якраз йде бухати. В принципі, не для вас ця трансляція чемпіони, тому що алкоголь і фітнес може трішки бути несумісний. Ось, але в деяких випадках люди якось поєднюють, не знаю, їм треба проводити трансляції. Попит є, тому що багато бухають і хочуть мати гарну фігуру. Ну, в принципі, дай Бог. Давайте так. Ну що, почнемо? А, давайте ще по аудиторії. Поставте плюсики, пальці вгору, якщо мене добре чути. Якщо мене погано чути, поставте мінуси, отак. Мінус, мінус, мінус. Або плюс, плюс, плюс. Як мене чути? Я за той час їм йогурт, тому що в мене є йогурт з піною. Нікого в трансляцію не додаю. Бомба. Лайки пішли. Чемпіони. Ну, блін, ви в мене найкраща аудиторія. Реагуєте зі швидкістю світла. Ну що, будемо ковбасити, ні? Готові? Бомба! Так, перше запитання задає нам ніхто. Для чого мені потрібно тренуватись? Яке запитання, такий учасник. Я хочу розділити, знаєш, позицію схуднення. Адекватне і неадекватне. Так, в адекватному схудненні ми можемо з вами контролювати харчування. Ми можемо з вами контролювати тренування, сон, вітаміни, мікро-макроелементи, воду і тому подібні такі додаткові елементи, які будують основу успіху у фітнесі. Багато людей думають так, ну, я піду на схуднення, тренування мене виснажують, в принципі, вони мені нічого толком не дають, так, як оцей учасник. З такого запитання я б раніше сміявся. Зараз інколи хочеться з нього плакати. Багато людей худнуть і не розуміють те, що вони втрачають без тренувань м'язовий корсет. М'язовий корсет, як зараз признано великою кількістю докторів, там, різних степенів, я маю на увазі Європейського Союзу американців, та українські наші лікарі теж відомі, дай Бог, щоб вони розвивалися. Просто дуже багато публікацій, багато поширень саме від тих людей, які... як то кажуть, займають значну позицію у світі. І вони говорять, м'язовий корсет, який ти можеш собі зберегти або втратити на своєму харчуванні. Зараз тут якийсь даунчик прийшов, треба йому зробити цей баклажан. Так. Опа! Я хочу попасти в прямий ефір. Ні, прямий ефір ви не попадете. Добре, значить, і люди говорять нам дуже чітко і зрозуміло, потрібно брати з вами і контролювати кожного м'язовий корсет. Тому що якщо ви тренуєтесь і тоді всідаєте на якусь певну дієту, на хороше, адекватне харчування, яке, можливо, вам прописав дієтолог, так, ви маєте великі шанси при тренуваннях адекватних, не говорю там про супернеадекватні тренування, зберегти свої м'язи. Зберегти м'язи, а тим самим забезпечити собі здоров'я. Оскільки м'язовий корсет, він не тільки допомагає взагалі жити, щоб ви розуміли, що таке друге серце. Ви знаєте, що таке друге серце? Ну, поставте, будь ласка, мені палець вгору, що таке друге серце. А можливо, хтось знає відповідь. В нас є два серця, чемпіони, два.
Де є друге серце? Ну, давайте. Стрільніть. Хто дивився мої трансляції, я про це раніше згадував. Хто знає, де є наше друге серце, чемпіони? Друге серце. Хто знає? Давайте, давайте. Дуже проста відповідь, дуже проста, оскільки... дам підказку. Венозна система. Вени, вени, циркуляція. Знаєте, чемпіони? Ну, не знаєте. Дивіться, давайте так, зразу скажу вам. Другим серцем лікарі, люди, які нам допомагають, дієтологи, тренери, в більшості випадків вони називаються ікроножні. Дехто пише імунітет. Так, можна заплутатись. Реально, друге серце – це ікроножні. Тому що якщо ви звертали увагу, наприклад, лежите на дивані дивитесь телевізор, а у вас інколи скорочується ікра. То взагалі всі м'язи скорочуються, та просто так от видимо скорочується ікроножна. Вона допомагає циркулювати вашій лімфатичній системі, вона допомагає циркулювати також і венозній системі. Тобто своєрідний підйом крові робиться. Тобто ваші м'язи теж там задіються. Багато людей думають, та нащо мені ті м'язи, ну в принципі якось резону з них, я там не хочу бути сильно атлетично, особливо дівчата, вони там бояться набрати як якісь бодібілдерші, та? Хоча вони не розуміють того, що вони гормональний фон тестостерону, де в кого нижчий за 20-30%, в 30 разів нижчий за чоловічий, та? 10-30 приблизно. І вони хочуть на тому тестостероні виїхати з формою. Ну, дай Бог, дивись. Ще один даун прийшов, зараз ми того дауна. Мені треба, щоб був якийсь лікар, який допомагає людям, які трішки неадекватні. Тому що от, коли приходить, пише фітнес-трансляція, приходить якийсь чувак і починає смердіти. Можливо, це такий стиль в інтернеті, можливо, що просто таких людей потрібно зразу якось давати першу допомогу, допомогти людині, так? От, якщо хтось з вас допомагає трішки неврівноважним людям, будь ласка, ви мені напишіть дірек, я буду вам давати клієнтів, тому що тут деколи такий потенціал, стільки клієнтів, стільки грошей, друзі. Просто ви втрачаєте можливість, якщо ви працюєте в тій ніші. От, будемо співпрацювати. А всім даунам, якщо ви плануєте щось написати погане, пишіть, вас заблочимо, а потім, можливо, десь вам лікар безкоштовну консультацію. Це так, по скрипту. Давайте пройдемо ще далі. Тут чоловік мені пише, для чого мені потрібно тренуватися? Тренування взагалі нікому не потрібні. Правильно. Ну, в принципі, навіщо тобі тренуватися? Ти можеш ходити на роботу, можеш там працювати, не працювати, можеш лежати вдома біля телевізора, і на певній дієтології ти можеш худнути. Правильно? Ти можеш отримувати свій результат. Просто ти отримаєш результат на глюконеогенезі. Це такий процес, який допомагає тобі спалювати білкові структури. А білкові структури в нашому організмі, ну, спочатку йдуть білки в крові, потім йдуть амінокислоти, а потім вже ж починається на глюкогеонезі спалення м'язевих структур, тому що м'язи не використовуються, і не тільки м'язеві структури, це наші мускули, там, біцепс, тазовик, та, чи там в тебе квадріцепс, чи твоя задниця. В тебе теж органи складаються, це білкові структури, і коли проходить діло до них, чому анорексія є небезпечною? Тих дівчат, які там постійно худнуть, або тих хлопців, які постійно худнуть. Це є небезпечно. І лікарі всі... Чогось вибило знову. А потім люди втрачають потім своє життя при анорексії. В принципі, нічого такого страшного немає, вони схудли, так? Але в них немає м'язевого корсету, в них немає функціонування нормального органів, ендокринна система просто розкладається, її немає нормально, тому що жирів також не постачається разом з протеїнами. Тобто, давайте візьмемо першу позицію. Нам не потрібно просто схуднути. Нам не потрібно худнути, нам потрібно ще зробити так, щоб перше, ми оздоровили організм, якщо все-таки людина, яка їла кучу років, та всяке лайно, як вибачте за слово, тому що продукт, який перероблений тисячу разів, це то саме, що в нас виходить в організмі після переробки. Тобто, якщо ви берете якийсь гамбургер, і я його їм, я знаю, що деколи, в принципі, прориває на це, я розумію, що інколи це лайнова їжа. Я просто даю собі це зрозуміти. Багато людей ж їдять це як просто їжу. Вони думають, ага, там є, напевно, котлетка, там є хліб, ага, там ще є огірочок, в принципі, овочі теж з'їм, і ще є цибулька, і плюс ще є трішки соусу. Ну, да, там трішки соусу з цукром, але нічого, я з'їм, бо я такий супер прикольний тип. Ага, ні, так не йде. Якщо ти їш постійно цю їжу, а потім ти різко починаєш змінювати своє харчування, ти... Мало того, що накопичив багато жиру, ти ще й спалювати не будеш, ти будеш палити м'язевий корсет. Тому тобі без тренувань рухатись немає змісту. Якщо ти будеш давати ексцентричні тренування, не кардіо, на кардіо там взагалі окрема тема, а, наприклад, ти будеш тренуватися в режимі такому
локальному, тобто кожен м'яз будеш пропрацьовувати, правильно? Тоді, якщо ти пропрацьовуєш кожен м'яз, твій організм буде розуміти, блін, реально, мені потрібні ці м'язи. А якщо тобі потрібні ці м'язи, значить ти будеш мати більш-менш нормальне функціонування свого організму, тому що, знову ж таки наголошую, що різних ступенів лікарі, доктора, вони нам озвучують одне, що ми з вами в м'язовому корсеті можемо мати більше здоров'я, чим без нього. Тут здає людина питання про креатин. Креатин. Зараз. Чим допомагає креатин? Давайте так, спочатку ми зрозуміємо по аналізах, чи взагалі нам потрібен креатин. Багато людей, я деколи дивлюсь, приходить чувак, реально, він не розуміє, що він робить в залі, робить кардіо, приймає креатин, пішов там, значить, поприсідав, по розтяжку поробив, але він засипає собі креатин, або таблеточкою закидується креатину. Я розумію, що добавки можуть бути в дуже крутих банках, і, наприклад, ти коли береш з собою цю банку, якби твоє его трішки виростає. Та я там приймаю таку-то баночку з креатином чи з БЦ. Ну, якщо до тебе подивиться людина, яка хоча б трішки розбирається в цьому, ну, ти просто будеш якби така груша для посміховиська. Тому що насправді креатин тобі не потрібен до тих пір, якщо ти, наприклад, в пауерліфтингу я поважаю креатин. Якщо якась інша людина, як вона працює там на тренажері, велотренажері, степері, або просто робить розтяжку і приймає креатин, це дуже-дуже смішно. Це просто не потрібно робити. І взагалі, наприклад, я не є пауерліфтер. Креатин я приймав лише тоді, коли мені порекомендував мій тренер в Україні, хоча він мені не порекомендував піти і здати аналізи. Коли я пішов, здав аналізи, у мене взагалі креатинін був завищений в 2 рази. Тобто виходить так, що я додавав собі те, що мені не потрібно. В принципі, навантажуючи свої нирки, бо ви знаєте креатинін, хто приймав креатин, там є абсорбація, дуже сильна абсорбація води, мене трішки заливало. Розумієте? Креатин, якби додавати будь-кому, не є адекватно. Посмійтесь над собою, прийміть це і підіть, зробіть якісь інші висновки. Можливо, зверніть увагу на протеїн, на БЦА. Це якось менш смішніше буде, навіть якщо ви будете робити то саме кардіо. Окей? Як накачатися, якщо лінь? Ніяк. Далі. Друге питання. Піднімається венозний цукор по аналізах. Худну. Що робити? Що значить піднімається цукор венозний, так? Тобто, якщо в тебе є проблема з цукром, значить лікар тобі дає на що? Дає на шлейф, перевірка шлейфу цукрового. Тобто, глікемірований, чи як це правильно буде? Глікемірований гемоглобін. Тобто, береться еритроцит і вимірюється, привіт, Вадиме, привіт всім. І вимірюється, значить, позиції, так? Вимірюється, скільки там цукру прилипло. В принципі, еритроцит живе десь 120 днів. Це приблизні дані. Тобто за 120 днів можна подивитися, який був рівень цукру в крові, чи є сильне прилипання, чи немає. І по тому вже визнається, чи там ти маєш ризики преддіабету чи діабету. А то, що в тебе один день був венозний цукор високий, можливо, ти став зранку, зашпортався, десь добре стукнувся, потім в тебе був стрес, там тебе всі накричали, бо ти лінива свиня. І після того ти пішов, здав аналізи, і потім думаєш, блін, а що це такий цукор? А в тебе просто виріс кортизол, запустив стресовий, знову ж таки, гормон, цей момент був стрес, та? Ти ж був голодний ще й тим більше. І кортизол тобі знаєш, що зробив? Він тобі зробив запуск спалення, значить, по білків на твою глюкозку, яку в тебе був, цей цукор, який був підвищений в тебе в організмі. Тому це не є одноразовий показник. Ти маєш піти, здати декілька разів, або це зробити зі шлейфом. Пам'ятай. Добре? І наступний. Номер 3. На наборі здаю аналізи. Але гемоглобін завжди вище норми. Ага. Завжди здаю аналізи. Гемоглобін завжди вище норми. Що таке гемоглобін? Таке страшне слово, гемоглобін, в принципі, нам кажуть, пий гематоген і буде в тебе хороший гемоглобін. Ну, давай потанцюємо, супер. Гемоглобін – це така штука, яка допомагає тобі, це еритроцит, в якому є залізо. І це залізо в еритроциті транспортується і транспортує СО2,
виводить СО2, так? І кисень тобі постачає. Тобто постачається кисень, якби ти дихаєш. І от коли в тебе дуже велика кількість заліза, тобто велике скупчення еритроцитів, значить в тебе гемоглобін піднімається. Якщо піднімається гемоглобін, значить хтось халтурить з водою. В більшості випадків рекомендації, які були в клубі, учасникам збільшити кількість води. Впродовж 7 днів вони збільшували кількість води, доводили собі відчутну норму, наприклад, літом норма збільшується, зимку норма падає, тоді в них вирівнювався гемоглобін. Вуаля! Ну, звісно, якщо це не якийсь запальний процес, можливо, якась хвороба була в ці моменти, тоді не викрутишся, там він буде вже високий. Але якщо в тебе просто так з бухти барахти він піднявся, тоді тобі потрібно до цього віднестись трішки серйозно, чемпіони. Друзяки, в мене чомусь вибиває деколи. Трансу, поставте, будь ласка, ще раз плюсики, якщо мене добре чути. Щоб я знав фідбек ваш. Бомба, чути, супер, дякую за фідбек. Ну що, наступне запитання, давайте подивимось, на якому тренуванні я потрачу максимально калорій. Мені подобається таке запитання, тому що люди вже не задають, а що це? А, це йогурт. Не знаю, видно чи ні. Я вже з'їв, так що я з вами не зможу поділитись. Вибачте. Значить, на якому тренуванні я потрачу найбільше калорій? А, ну, напевно, на виснажливому, знаєш. Хочеться завжди відповісти якось так з підколом. Друзі, дивіться. Немає такого ідеального тренування, де ти можеш витратити дуже багато калорій. І саме це буде спалено за рахунок жиру. Такого немає. Це один міф, який нам нав'язали. Давайте подумаємо логічно. Що ми можемо зробити? У нас є три типи м'язових волокон. Білі, проміжні і червоні. Які з них заберуть найбільше енергії? Я не знаю. Ну, зараз хтось каже, ну, напевно, червоні. О, чувак, тобі треба тоді дати Оскар. Ну, бо реально, я не в курсі. І коли ти дивишся інформацію видатних лікарів, тобто, які досліджують людей, вони дивляться і аналізують, значить, які волокна потратять більше енергії. Ну, як хто каже, ну, кардіо, напевно, потратять, бо червоних волокон в більшості людей може бути більше. Окей. Добре, в більшості людей. Я та більшість? Не знаю, чи я це більшість. То значить, я тоді не можу знати. І виявити якось цей свій тип волокон, це можна зробити в певній клініці, але це буде коштувати близько 7 тисяч гривень. Ну, це так, щоб ви розуміли, про що йде мова. Ви потратите велику суму, знаєте, і може тип поміняти через деякий час тренувань. Вам цього треба, просто викинете гроші. Тому давайте зробимо адекватно. Якщо в нас є два типи волокон і одні проміжні, щоб максимально задіяти, нам потрібно дати виснаження. Найкраще, як говорить зараз тренер, якого я навчаюся по європейській сертифікації, він говорить таку штуку. Прикольно зробити виснажливе тренування, а потім після нього забахати кардіо. Насправді, я трішки скептичний до цього, тому що в клубі ми так рідко вводимо, хіба що в людини є якась травма. Наприклад, травмований суглоб і не можна працювати з ногами, тоді ми шукаємо якусь активацію саме в кардіо. Але якщо людина здорова, ми робимо максимальне задіювання всіх м'язових волокон, які присутні. Інколи поєднуємо червоні і білі волокна у одному тренуванні. Як ми це робимо, це знають ті, хто є в клубі сексуальних тіл, ті люди, яким ми допомагаємо. Це своєрідний специфічний тип тренінгу, про який я не можу сказати одним словом. Це будується максимально близько до людини. Якщо в людини є якісь проблеми, можливо, в неї є поколювання в суглобах, ми не можемо давати певних вправ. Тому зараз рекомендувати якісь певні вправи я не можу. Якщо люди в клубі, ми бачимо по анкеті всі дані, ми з ними контактуємо, уточнюємо і тоді будуємо цю програму. Ось. Але можна зробити так, щоб затрачалося більше енергії. Тобто, це може працювати на кожній людині по-різному, оскільки в кожного білих, проміжних і червоних волокон може бути в різній кількості. Залежно, як людина до цього реагувала. Дуже дякую вам. Дуже дякую, чемпіони. Зараз, секундочку.
Так. Ну що ж, діємо. Діємо. Так. Четверте. Номер 4. Запитання номер 4. Скільки часу дати м'язам для відпочинку? Найкраще взагалі дати м'язам нормально відпочити, це правда. І ніхто в цьому не буде сперечатись для того, щоб не отримати спалення. Просто є така штука, щоб ви розуміли. У мене було запитання, яке я задав своєму тренеру, знову ж таки, на сертифікації на турашку в Євросоюзі. Я йому приходжу, кажу, дивись, його звати Ектор. Ектор. Кажу, Ектор, дивись, така ситуація. В мене є, значить... Одне тренування дуже важке, силове тренування, я тренуюся, потім мене після того крепатурить, може не крепатурить, але нервова система виснажена. Він каже, ну, сі-сі, Ростік, сі-сі, я кажу, окей. Дивись, коли я можу піти тренуватись наступний раз? Якщо навіть відчуваю крепатуру, я можу йти тренуватись? Він каже, найкраще зробити проміжок, який прописаний в книгах. Я кажу, а що пише в книгах? Він каже, 48 годин перерви максимально, 24 мінімально. Я кажу, тобто, якщо я тренуюсь сьогодні зранку, та, я можу піти на наступний ранок тренуватись. Він каже, мінімум так. Ти можеш піти тренуватись, і це тобі не нашкодить. Головне, щоб ти задіяв мінімально цю групу, яка тебе була крепатурила. Тобто я кажу, якщо я роблю full body, я не можу цього зробити. Він каже, якщо ти робиш full body, ти робиш 48 годин. Я подумав, в принципі, в цьому є логіка. Тому що, якщо ви, наприклад, фарбуєте стіну, або там щось фарбуєте, не зрозуміють люди, які щось майструють деколи, ти профарбовуєш один раз, і чекаєш, поки воно підсохне, щоб профарбувати другий раз. Щоб воно вже було досить таки гарно і естетично виглядало. Якщо ти зробиш так, пофарбуєш і зразу другий раз пофарбуєш, вийде повна срака. Так само в організмі виявляється, ти повинен відпочивати. Ми це знали якось, тактично, в принципі, вимірювали, але Ектор дуже сильно розбирається в літературі. Він знає стільки літератури, що мені деколи бракує енергії, щоб просто прорахувати цю літературу, а він її прочитав, розумієте, в чому різниця. Людині, якій можна довіряти саме, він читає велику кількість експертів, і цю інформацію він собі підсумовує. Так, рухаємось далі. 30 мл на кілограм на схудненні, чи анаболізмі. Ну, дивись, хто тут здає. Ром. Здає питання, значить, скільки води? 30 мл, каже, пити. 30 мл. Ну, в принципі, в книгах нам так написано. Ми можемо, значить, це робити. В книгах ми маємо приймати 30 мл на кілограм ваги. Просто зрозумій одне, кожен організм, він є різний. Наприклад, мені з ростом 1,85 м потрібно буде більше води, чим людині, яка має менший ріст. Правильно? Правильно. Ось такі штуки. Просто зверни увагу, що літом більше, взимку менше. Це знову ж таки адекватне вимірення, тому що з потом втрачається дуже багато. Дуже багато. Інколи може втрачатись до 5 літрів у день. Особливо, якщо ми переїжджаємо десь жити в теплі краї, в теплющі. Та? Всі хочуть їхати в Африку, десь там, де потепліше, там, де нема снігу. А ті, хто переїхали в Африку, вам треба пити більше. Можна навіть до 50-ки заганяти. Звісно, такі, яку воду ще? Зараз я починаю цим питанням займатися, дивитися. Насправді, пам'ятаю, коли ми в бабусі брали з колодязя воду, я думав, вона така вся чиста, вона така вся прикольна. Вона дуже жорстка, ця вода. Там було стільки оцих неорганічних речовин, які ми думали, так, вони будуть прикольно там засвоюватись. Ні. Вони сідали осудом на чайнику, потім чайник там через півроку треба було вже викидати. А скільки попадало в організм, і організм це не міг прийняти, тому що це неорганічні. Розумієте, в чому прикол? І це зовсім не смішно. Тому зараз цим питанням більш детально займаюся. Мені цікаво. Цікаве це питання. Привіт чемпіонам, привіт всім. Сьоме запитання. В яких кросівках тренуватися? Не розумію, в принципі, запитання. Скажу так, якщо ти маєш комфортне відчуття, тобто якщо ти тренуєшся і зберігаєш свою безпеку, ти можеш брати будь-які, навіть якісь китайські кросовочки, щоб не витрачатись. А можеш купити собі якісь більш пафосні.
Я не прихильник якогось сильного там комфорту, дискомфорту, там візуальної краси. Мені головне, щоб було безпечно тренуватися в тих кросовочках. Особливо, коли ти робиш випади, та, десь нога може підвернутися, якщо в тебе буде підошва нестійка. Робиш присідання і зробив крок назад, зашпорнувся, та можна впасти і собі звернути все. Тобто маєш мати адекватність в голові. Тож, як ти там виглядаєш, всім все рівно, тому що кожен так про себе думає. Вау, я на твоїй трансляції. Молодець, привіт. Супер, давай далі. Восьме запитання. Чемпіони, восьме. БЦА п'єш чи пити мені? Джазік. Джазік. Ой. Давайте так, БЦАшку я не п'ю. Буду з вами максимально відвертий. Ви знаєте мої секрети, все. Тепер ви вже знаєте про мене все. БЦА я не п'ю. БЦАшечку не п'ю. Чому я не п'ю її? В принципі, не бачу зараз змісту її пити. У мене немає якогось процесу набору сильного чи схуднення. От, учасники клубу сексуальних тіл в разі крайньої необхідності вживають БЦА, тому що цей продукт не є дешевий. Цей продукт, він підтримується в діапазоні 500 гривень пачка. Але його хватає на півмісяця. Тобто не кожен собі може дозволити. В моєму ж випадку, коли ми дивимось на учасника, так, в клубі в VIP-пакетах, ми переважно вмикаємо завжди БЦА. Але коли людина дуже так скептично відноситься до харчування такого додаткового, то ми тоді це зменшуємо. Привіт всім. Привіт, чемпіони. Тому джазік я не п'ю, а чи пити тобі я не знаю, тому що ти написав тільки запитання, чи пити мені. Вибач, я не вчився на вангу, тому я не можу тобі сказати. Я їм раз у день, так тримаю тіло в тонусі. Ну, їж раз у день, тобі так комфортно, ти не відчуваєш голоду. Не треба пити, воно погане. Ну, не знаю. Якщо бачите буркут, Альона пише, що воно дуже погане. От, напевно, вона в цьому дуже добре знається, розбирається, що це саме таке. Можливо, їй варто довіряти. От, я їм раз у день. Ну, друже, дивись, якщо ти їж раз у день, хто це в нас? Ірчик їсть раз у день. Ну, їсти раз у день – це круто. Просто якщо ти насичуєшся цією їжею, я тебе вітаю. Одне пам'ятай, що гормональний фон, гормон грілин і ліптин буде тобі допомагати потім зриватися. Якщо ти, наприклад, будеш відчувати важкий, сильний голод, ти будеш зриватися. А це буде працювати проти тебе, чемпіон. Це буде працювати проти тебе. Тому, якщо ти маєш все-таки голод, займись тим, щоб ти їв більше разів, точніше, вибач, їла більше разів у день. Ось так. Міні, макро, чи як ти нам називаєш, рекомендація для тебе. Дивимось далі. 10. Розкажи трішки про європейське навчання. Що там? Що тут толком розказувати? Давай так. Європейське навчання, воно відрізняється тим, що люди багато базікають. Мене деколи просто дратує, як розжовують тему, просто ну, тупу тему. Як ногу розводити правильно? Який м'яз активовується в ці моменти? Я розумію, що люди хочуть мати більш педантичні знання, вони хочуть знати все в деталях. Але інколи, коли ти знаєш все в деталях, ти нічого не знаєш. От в цьому проблема. Ти деколи слухаєш півгодини в них конфлікт, в яку сторону розводити ногу. І мені це не сильно подобається. Можливо, є люди, яким це подобається, особливо іспанці. Вони тобі подискутують, поговорять. Той каже, розводити ногу треба так, значить, ці м'язи приводу будуть працювати ось так, а давай ми будемо дивитися, як отак, і як так робити. І, в принципі, ці моменти виносять, тому що це дратує просто. Замість того, щоб поговорити про цикл Кребса, як обмін проходить між клітинами, як мембранні натрій-калієвий насос працює, та? І що там не тільки білки постачають 3 натрія молекули, потім 3 калія, так? Коли йде зміна потенціалів, що там 70 мілікіловат, ну, в тому діапазоні ми не зрозуміли, про що зараз я подивлюсь секунду. Тобто, подивитись якісь максимально детальні речі, обговорити. Наприклад, що в нас є запасний варіант. Ви знали, що в нас є білки, які транспортують між молекулою оцей калій-натрієвий насос? Всі думали перше, що це одне, що в нас є, і обмін, відповідно, відбувається там. Якщо багато натрію, калій піднімається, якщо багато натрію, значить, знову ж таки, калій піднімається, багато калію, натрій піднімається. Тоді вона, клітина, балансує. Тобто, гомеостаз. Але всі думали, що це одні білки, їх транспортують і все.
А як виявилось, там є спеціальні ворота, калієві, натрієві ворота, які працюють і допомагають нам. Розумієш? Ось і ці моменти, чому вони важливі? Тому що раніше ми дуже мало споживали, наприклад, того ж самого калію. Тепер ми можемо собі його додати і споживати. Правильно? Правильно. І розумієте, що не тільки з протеїнами він буде гарно працювати. Тому що якщо буде сильний перевал потенціалів, буде йти заміна. Чому такі теми не піднімати? А говорити, якою, блін, ногою, куди що розводити? Отакі теми, вони цікаві, вони, ну, просто так заглибитись. Для мене зараз біохімія трішки цікава. Можливо, з часом я трішки підросту, мені це проїсть. А от таке європейське навчання. Відповів тобі правду. Правду в очі тобі стрільну. Як каже мій друг Вова. Я тобі зараз кажу, стрільну правду в очі. Я кажу, ну давай, стріляй правду в очі. Ось так. Так, запитання номер 11. Навіщо ти постиш результати людей у клубі? А навіщо ти постиш якісь картинки у себе в інстаграмі? Прикольно, правда? Запитання тупе, тому відповідь, я думаю, буде адекватна. У людей є результат, і він досягнутий без голоду. Люди самі готові поділитися тим результатом. Вони кажуть, Тарос, дозволяють, пості. І ми постимо, кажемо, дивіться, от це чемпіон. І знаєш, скільки багато людей, які не могли так зробити, як він. Вони, можливо, руками худнули там 10-15 років. Вони худнуть. І в них така сила волі, що просто кожному, блін, позаздриш. Тому що 15 років худнути і не похудати, це треба бути просто піпець-піпець мотивованим, розумієш? А от для них може бути такий маленький крок перевороту, що людина без голоду здобула результати, і це є реально. І вона зробила це там 3 тренування у тиждень. Це є мотивація. І людина, коли це робить, вона дістає свій результат, потім, можливо, вона перемикається, і за 15 років вона не досягла, а тут вона за буквально місяць часу вже отримала свій перший результат, вона побачила вущу талію, вона побачила виділення своїх м'язів, вона починає собою пишатися. Тобто, це підтримка. Можливо, згадав це запитання, зараз подивлюсь, хто. Джазі, знову. Джазік. Це Джазік здав питання. Можливо, ти ще просто думаєш, як це робити, та? Можливо, ти ще не знаєш, чому це робиться. З одного боку, це є реклама клубу сексуальних тіл, з другого боку, це підтримка учасників. Ті, хто не наважились, наважуються і трансформовуються. В їхньому житті може багато чого змінитися. А може не змінитися нічого, вони будуть далі ще 17, 18, 19 років йти на рекорд Гіннеса по похуданню. Такі люди теж є, в них срака просто стальна. Розумієш, про що? Так, як ти розвиваєш свій клуб? Зрозумію, якщо не відповісиш. А як розвивати можна клуб? Скажи мені. Є маркетолог Сергій Кравець, рекомендую. Прикольний, дуже прикольний чувак. Мені він імпонує як людина. От, він мені допомагає в просуванні сторінок. А ти ніяк не просунеш клуб, якщо ти не будеш робити роботу якісно і приносити людям результат. От. Тому якогось такого просування в мене немає. Це не основна формула, яка допоможе тобі. Я знаю багато людей, які там просто бахають мільйони своїх гривень, євро, доларів. Вони їх ставлять і в рекламу, і всюди. На кон, знаєш, отак. А результат потім, вихлоп з того, може бути взагалі нульовий. Якщо ти не маєш суцільної роботи, якісної роботи, отримати результат для клієнта – це першочергово. Але як ти це зробиш? Це дуже сильно залежить. Тому я більше часу зараз не звертаю на це, як це зробити, як розпіарити, а як максимально якісно допомогти, тому що в клубі бувають різні клієнти. Уяви собі клієнт з 3 болтами в коліні. Уяви собі, до тебе прийшов такий клієнт, що ти з ним будеш робити? Багато би просто взяли вже і сказали, ну, блін, чувак, 3 болта в коліні в нього, мама. А ти хочеш йому допомогти. І це не смішно, до речі, реальний клієнт. Хорхе, іспанець. Грав в футбол, так що всім футболістам на замітку. 3 болтика в коліні у чувака. Отак. Просто грав, і невдало його копнули, я так розумію, чи він копнув м'яч невдало. І підвернув собі ногу. У нього тепер є 3 фіксатори. Тому зверніть увагу на це. І ще 2 запитаннячка, чемпіони. Багато блогерів позиціонують крутизну. Ви один з них. Що таке крутизна?
Багато блогерів позиціонують крутизну. Можеш показати прес біцепс? От, блін, такі питання вони завжди задають. А навіщо тобі мій прес і біцепс? Дивись, напиши в Ютубі Шредер, і він показує постійно свою біцуху. Є такі люди, які показують. Можливо, це круто. Просто навіщо займати їхнє місце? Сказати там, що крутий, не крутий. Ну, що таке блогер? Блогер, він має зацікавити аудиторію. Якщо б він не був такий крутий, він би не зацікавив. У мене більша позиція. Інстаграм працює на донесення інформації, цінного контенту. Він доносить ту інформацію, яка допоможе людині, навіть якщо вона не в клубі сексуальних тіл. Ціль аккаунту в тому, якусь крутизну, фоткатись біля машин. У мене немає крутих тачок. Я не можу фоткатись біля них, так? Тому що я знаю багато людей, які просто йдуть, орендують машину, фоткаються, потім виставляються, їм плескають, хлопають. Знову ж таки, це обман. Тому що вони пишуть, що це їхні, так? У мене немає такого суперкрутого аккаунту, який би там щось позиціонував. Тому я не рахую себе блогером, тим більше крутим. Розумієш, про що йде мова? Просто хочу принести інформацію, яка буде допомагати людям. Скільки займаєшся спортом? Приблизно 13 років. Десь так. Ні, я не класний. Я дуже злий, поганий. Мене не люблять люди. Коли пити жирозпалювачі, на вашу думку? Ніколи не пити жирозпалювачі. До речі, хто п'є каву, той вже п'є жирозпалювач. Що таке жирозпалювач, знаєте? Хто знає, що таке жирозпалювач? Поставте плюсики. Плюсики поставте, будь ласка, хто знає, що таке жирозпалювач? І я знов тут, Артем прийшов. Крісталікс. Звір. Можливо, звір, не знаю. Не знаю. Ну як? Розкажіть мені. Хто знає, що таке жирозпалювач? Плюс поставити. Плюсики. Давайте, плюсики, друзяки. Мінус. Давайте, давайте. Що таке жирозпалювач? На що всім твої біцепси, трицепси? Нікому вони не треба, правда? Егоїсту щастя. Ви не виглядаєте на погано. Ні-ні, я дуже нехороша людина, Оля. Не треба тебе боятися. Добре, ладно. Давайте так, коли пити жирозпалювач? Жирозпалювач взагалі піднімає наше кров'яний тиск. Тобто нас бахає серце, ми там всі такі вау-вау-вау, що робиться, ніби так активовуємось. І багато людей не підозрюють, що... П'ючи каву, вони п'ють жирозпалювач. П'ючи чай, вони п'ють жирозпалювач. Ось. Але дуже низької дози. Наприклад, в великому жирозпалювачі може бути там в одній дозі там 4 експресо. Уяви собі, випити 4 експресо. Тебе буде так вбасти, що ти просто будеш танцювати. Ти будеш ходити по вулиці, підпригуючи, всім усміхатися, але так буде ковбасти так півгодини. Далі в тебе буде сильна спрага. І можуть навіть бути такі поколювання, так? Тому що, знову ж таки, натрій-калієвий насос починає працювати проти тебе. Починаєте дисбаланс. Багато чого вимивається. Чому це називають діуретиками, так? Чому називають діуретиками? Тому що ти потім хочеш піти куди? Дехто пише, дуже класно це. Ну, для кого це класно? Для твого організму ти думаєш давати йому жирозпалювач, який буде ковбасити автоматично, штучно, заводити твоє серце при низькій активності. Це є прикольно. Особливо людей, які може бути там холестериної бляшки. Їм невдалий тиск, якщо підняти так реально там 130 кг має людина, з ожиріння може мати бляшки, і потім вона починає пити жирозпалювач. Та її судини, артерії можуть танцювати просто. Але не в тому напрямку. Вони можуть забитися. Інсульт, інфаркт, все. Це треба якось приймати більш адекватно. Це круто, коли тебе ковбасить півгодини, потім ти ніби худнеш, ніби не худнеш, але зливається багато води, особливо ті, хто не п'ють воду, а п'ють діуретики, так? І зливається багато води, 2 кілограми за день втрачають, вони плескають, думають, що це жир, боже. В цьому і проблема, що багато людей несвідомо це роблять. Вони дивляться, крута упаковка, пише жирозпалювач, намальований якийсь худий чувак з пресом. Який, можливо, навіть ні разу не пив цей жирозпалювач, він просто сфоткався, щоб бабло скусити на вас. Розумієш? В тому прикол. Ми всі погані по-своєму. Привіт, привіт всім чемпіонам, привіт. Тому, розумієте,
Жироспалювач, якщо ви читаєте, що таке жироспалювач, подивіться його склад. Велика доза кофеїну, навіть сіль туди дають. Ну, туди дають дуже багато всього, що може тебе якби збудоражити так, ох. Але ефекти отримаєш діуретичний, не випивши води, ти тільки нашкодиш своєму організму, а маючи проблеми з холестерином, а в тому числі і пляшки, якщо у тебе будуть холестерини, це може призвести до інсульту або інфаркту. Тому будь обачний. По жироспалювачах жоден клієнт клубу сексуальних тіл його не приймав, хоча багато хто запитував, чи варто це робити чи ні. І всі результати, які вони отримали, це було без цього. Додавалися максимально це протеїни БЦА. Креатин в дуже рідких випадках, коли людина ну просто сама хотіла його приймати, бо вона відчувала, що там вона, можна сказати, на кроці до пауерліфтингу. І все. Ну давайте, ще якісь запитаннячка. Якщо у вас є по фітнесу, накиньте ще запитаннячок і будемо завершувати. Тому що на трашку хоче йти відпочити. Я теж люблю спорт. Ну молодець, бачиш. Любиш спорт. Класно. А я не люблю спорт. На 15 запитань відповів. Я сподіваюся, що тих 15 учасників будуть задоволені. Вибачте за агресивні відповіді, бо деколи запитання повторюються і хочеться так, знаєш, тріснути от конкретно і щоб отак людині запам'яталося. Не просто так ми ж це говоримо, правда? Тому може бути жорстко. Ти ж ютубер? Ні, я не ютубер. В ютубі там тільки, знову ж таки, контент, який люди отримають. Контент може бути в трансляціях, можливо, якісь короткі відео. Ти теж ютубер. Все добре, не нервуй. Хтось когось нервує. Мадре мі. Як кажуть іспанці, знаєте? Як ти качаєш прес? Ніяк. Просто не качаю. Ой, ну що ж, чемпіони, я радий був з вами поспілкуватися, я так бачу, запитань більше немає. Буде на трошку йти, як то кажуть, відсиджувати сіднички. Сьогодні не було тренувань, такий день лінивий, в нас трішки дощить. Ось, тому всім гарного дня, дякую за те, що прийшли. Пам'ятайте, що кожен з нас досконалюється сам. Інколи ми думаємо, надіємось, слухаємо когось. Те, що ви почули, якщо ви не ведете в практику, ви не удосконалите. Тому без себе ви не допоможете собі. Дякую, Андрес. Дякую всім. Чемпіони, гарного вечора. Па-па. Ну давайте, давайте вже нажміть тих сердечок, щоб от я кайфанув по повній. Але хоча я від них не кайфую. Бувайте, бувайте, па-па.